Чинний президент США Дональд Трамп заявив, що залишить Білий Дім у день інавгурації 20 січня, якщо колегія виборників офіційно визнає Джо Байдена переможцем. Водночас він додав, що це буде з їхнього виборців боку помилкою. Раніше Трамп категорично відмовлявся приймати свою поразку на виборах, погрожуючи численними позовами. Утім, більшість судових рішень виявилися не на користь поки що чинного президента. Так, звісно, я залишу Білий Дім. Я зроблю це, і ви це знаєте. Але я думаю, що до інавгурації, яка буде 20 січня, може статися чимало всякого.